Уявіть торт, який поєднує пухкий ванільний бісквіт та неймовірно ніжний крем з халвою. Це тепер моє улюблене поєднання, і я хочу, щоб ви його спробували. Поїхали! Спочатку приготуємо бісквіт. У глибоку миску вбиваємо 5 яєць категорії S1. Вони повинні бути кімнатної температури, так вони краще збиваються. Я буду збивати цілі яйця, але якщо ви не впевнені, що ваш міксер зіб'є їх до потрібної консистенції, то краще розділіть та збийте окремо білок до стійкості, а потім введіть по одному жовтки. Додаю до яєць дрібку солі та збиваю до утворення піни, щоб маса була більш стабільною. Далі до 150 г цукру додаю 1 чайну ложку ванільного цукру або дрібку ваніліну та перемішую. Додаємо цукор у 3 етапи до яєць і збиваємо на невеликих обертах міксера, щоб цукор повністю розчинився. Якщо одразу збивати на великих обертах, цукор може не встигнути розчинитись, а цього нам не потрібно. Після того, як ввели весь цукор, починаємо поступово збільшувати швидкість міксера до максимальної та збиваємо до посвітління та пишності. Якщо вам здається, що маса вже достатньо збита, перевірте, чи залишаються сліди на поверхні. Якщо, як на відео, вони одразу зникають, то потрібно збивати ще. Весь процес збивання займає приблизно 15 хвилин, але все залежить від потужності міксера. І в результаті повинна вийти така маса, сліди залишаються на поверхні і довго не зникають. Тепер через сито в 3 прийоми додаємо 150 г борошна. Обов'язково просіємо його, щоб зробити більш легким та позбутися таких грудочок, бо їх буде складно розмішати. Кожну порцію борошна перемішуємо лопаткою до повного з'єднання обережними рухами знизу вгору, в одному напрямку, щоб зберегти повітряність тіста. У результаті тісто повинно залишитися легким, однорідним і без сухих частинок борошна. Випікати бісквіт буду у розсувному кільці діаметром 20 см. Низ застелила фольгою в 2 шари, стінки нічим не змащуємо. Виливаємо у форму все тісто та слідкуємо за тим, щоб не залишилось непромішаного борошна, а якщо таке все ж таки є, обережно домішуємо лопаткою. Далі беремо паличку і, починаючи з центру, малюємо по дну спіраль. Це допоможе рівномірно розподілити тісто. Та ставимо випікатися в розігріту духовку до 170 градусів на 35 хвилин. Нагрів вверх-низ без конвекції. Готовність перевіряємо, проткнувши в центрі шпажкою. Якщо вона суха та чиста, бісквіт готовий. Даємо бісквіту трішки охолонути в формі перед тим, як виймати. Далі обережно тонким ножем вирізаємо з форми. Прибираємо форму. Бісквіт виходить рівний, ніжний і дуже повітряний. Тепер перекладаємо його на решітку догори дном та знімаємо фольгу. Даємо бісквіту повністю охолонути. За висотою він виходить 5 см. Тільки після того, як він повністю охолов, щільно загортаємо в харчову плівку та ставимо в холодильник на ніч для стабілізації структури. А тепер приготуємо заварну основу для крему. У сотейник всипаємо 25 г кукурудзяного крохмалю. Його заливаємо невеликою кількістю холодного молока із загальної кількості та ретельно перемішуємо до повного розчинення. Перевіряємо дно сотейника, щоб не залишилось грудочок і крохмаль не прилип до нього. Далі додаємо 2 яйця категорії S1, якої вони будуть температури, неважливо. До 60 г цукру додаємо дрібку ваніліну або ванільний цукор, замінивши ним частину звичайного. Перемішуємо та всипаємо в сотейник. Ретельно перемішуємо, щоб інгредієнти рівномірно об'єднались і маса стала однорідною. Далі вливаємо все молоко, що залишилось, та злегка перемішуємо. Тепер 190 г будь-якої халви, у мене соняшникова, подрібнюємо в крихту за допомогою блендера або ножа та всипаємо в сотейник. Ще раз злегка перемішуємо до однорідності та ставимо сотейник заварюватися на плиту. Заварюємо на невеликому вогні, постійно помішуючи вінчиком. Спочатку помішуємо не інтенсивно, а коли суміш почне заварюватись, збільшуємо швидкість, щоб нічого не пригоріло.
Після закипання проварюємо ще 1 хвилину, постійно помішуючи, щоб крохмаль повністю зварився і зник його присмак. Знімаємо заварну основу з плити. Подивіться, який цікавий у неї вийшов колір. Напишіть у коментарях, чи подобається він вам. Зачищаємо стінки сотейника та накриваємо поверхню основи харчовою плівкою, щоб під час охолодження не утворилась скоринка, та залишаємо охолонути до кімнатної температури. Тепер у глибоку миску перекладаємо 250 г вершкового масла кімнатної температури. Воно має бути обов'язково м'яким, як на відео, щоб воно добре збилося. Збиваємо масло на середніх обертах приблизно 2 хвилини. Потім зачищаємо стінки та дно миски, щоб воно рівномірно збилося. І продовжуємо збивати ще приблизно 2 хвилини. У результаті масло повинно стати світлим, пишним і добре тримати форму. Далі по 1 столовій ложці додаємо заварну основу обов'язково кімнатної температури та після кожного додавання добре перемішуємо до повного об'єднання з маслом. Якщо заварна основа буде теплою, масло почне танути і крем розшарується, тому дуже важливо, щоб масло та основа були кімнатної температури. В результаті отримуємо ніжний однорідний крем з гладкою текстурою, який добре тримає форму, але залишається м'яким. Для того, щоб він став більш стабільний, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник. Бісквіт провів у мене ніч у холодильнику та добре стабілізувався. Зрізаю з нього верхівку, щоб в подальшому прикрасити торт. Розрізаю бісквіт на 2 коржі за допомогою струни. За бажанням можна розділити і на 3. Бісквіт у розрізі виходить рівний, пористий і ніжний, з дрібною та рівномірною структурою. Тепер переходимо до збірки. На підставку викладаємо перший корж. Для просочення у 80 мл кип'яченої води додаємо 2 чайні ложки цукру та перемішуємо до повного розчинення. Потім за бажанням додаємо 1 столову ложку коньяку, його можна замінити на ванільний цукор. Перемішуємо та охолодженою рідиною рівномірно просочуємо корж. Встановлюю кільце з ацетатною плівкою всередині, щоб було зручніше збирати, та викладаю 5 столових ложок крему. За допомогою ложки рівномірно розподіляю крем по коржу. Тепер той корж, що був низом бісквіта, рівномірно просочую та просоченою стороною викладаю на крем. Долонею трішки притискаю, щоб корж щільніше ліг і рівномірно розподілився крем. Наношу невелику кількість крему, щоб зібрати крихти з коржа, потім додаю ще, щоб повністю його закрити. Накриваю торт харчовою плівкою та ставлю в холодильник на ніч для стабілізації та просочення. Крем, що залишився, також накриваю плівкою в контакт і в холодильник. Після ночі в холодильнику торт добре стабілізувався. Знімаю кільце та ацетатну плівку. Наношу трішки крему наверх та вирівнюю його. Бічну сторону обмазую тонким шаром крему, тільки щоб змогла прилипнути крихта. Обрізки бісквіта подрібнюю в дрібну крихту, додаю до нього трішки подрібленого печива та халви. Перемішую, щоб усе рівномірно розподілилось, і за допомогою лопатки декорую бічну сторону торта. Тортик на цьому етапі вже виглядає дуже гарно, але щоб надати йому більш святкового вигляду, відсаджую кремові бортики. Змінюю насадку та доповнюю декор ще одним бортиком. Із залишків крему відсаджую невеликі акуратні краплі. Ставимо торт в холодильник, щоб крем стабілізувався, після чого його можна подавати до столу. Він виходить дуже м'який, ніжний і в міру солодкий. Крем з халвою надає особливого смаку та приємного аромату. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть в коментарях, чи любите ви халву. До зустрічі в наступному відео!